Розділ сьомий День був теплий і тихий, хоч і не видко було сонця за дуже високими білястими хмарами. Тому дід Гарбуз в одній білій сорочці з розхристаною грудниною біля криниці під тином на простеленій сивій попоні сидів і лагодив ремінну шлею, незважаючи на те, що серед двору до. Високого стовпа, на якому стримів ліхтар, прив'язано було чорного осідланого коня. Він неспокійно крутився коло своєї прив'язі, то знов ставав і гріб копитами землю. Видно, вершник мав швидко їхати туди, відкіля прибув, коли не ввели в конюшню його вороного, яким уже ніхто не цікавився. Крім чорного собаки пірата. Він, виплигнувши на свою будку, злігши животом на її гребінь і підтримуючи рівновагу тіла, опирався правими ногами на правий бік Дашка, а лівими на лівий і пильно слідкував за конем. Щойно кінь починав гребти землю, пірат ставав на всі чотири лапи і статечно гавкав. Ніби змушуючи доконче потрібного супокою. Коли ж кінь переставав гребти і тільки крутився, махаючи нервово хвостом, то пірат знов злягав животом на гребінь будки і, пильно не спускаючи ні на мить ока з коня, слідкував за зміною його чину. Тоді, як товариш піратів, другий собака, Білий, з жовтими плямами хапко, хоч і не прив'язаний, откинувши ноги, лежав під тією самою будкою нерухомо, неначе з ненаписаної гоголем повісті п'яний січовик під шинком, у якого цигани вже вкрали і коня, і повивертали кишені, і шаблю витягли з піхов і встромили в зелений гарбуз. На сміх та на наругу православному й хороброму січовому товариству. Гордій, переходячи двір, помітив коня, і думка шибнула, що кінь похожий на казкового маркуриного ремеза, і йому стало важко і холодно в душі. Але ні дід Гарбуз, ні пірат, ні лежачий хапко нічим не виявили уваги до перехожого, неначе до якогось заволокі джмеля, якому тільки й діло, що десь бовкнути гудом у далекі кущі на рів до кладовища і там зникнути, може, й навіки. У кухні хлопця зустріла дунька і звеліла скинути пальто таким голосом, який говорив, що хоч він, може, і спить у себе дома нероздягнений, але тут нехай забуде свою негідну звичку і скидає та вішає на кілку семінарські ледерські клейноди. Він її послухав безтямно. І, витягши біленьку хустку з кишені, витер носа і, закинувши рукою чуб щола на голову, спитав, можна заходити? Дунька відповіла, вони вас ждуть. Сьогодні на Гордієві був одяг, в якому він ходив до церкви в Черкасах. Цебто тужурка з чорного сукна під високий ковнір та з гудзиками в два ряди. Бороду ж йому підпирав білий твердий високий ковнірець, штани були студентські. Так він, з себе думкою ще раз оглянувши після домашнього дзеркала, перед яким з півгодини сьогодні вранці чепурився, сміливо увійшов у столову. Світла дня тут було повно, і воно його вразило. Він схвильовано побачив невиразно окреслений гурток людей, а в них за спиною двоє високих вікон, відчинених у сад. Від тіля на світлому теплі доходило в кімнату бджолине гудіння, шелест листя і цвірінькання гробців, між вікнами під стелею у затінку страшно рельєфно виступала ікона святого Миколая. Гордія промайнула думка, дивна своєю нелогічністю. Чим відрізняється Миколай Мерлікійський, дивотворець, від гордія Лундика. Але, неначе навмисне, аби заперечити всяку відповідь, за столу почувся хрипкий, зігрітий сердечністю чоловічий голос Ідіть, ідіть, прихильниче Вінниченкової творчості, ми вас побачимо, який ви. гість». У якого очі вже привикли до кімнатного світла, побачив, що то до нього обізвався отець діяковський. Він був неголений, борідка звисала так на груди двома кінцями, схожими на листів'ячий хвіст, що не можна було розібрати, чи то такі вуса, чи борода разом з вусами. Сірі очі дивилися з під широкого чола великим смутком. І привітністю, і всю високу худу постать освітлювали світлом непоборного горя. Вдячний хлопець підійшов під благословення, але отець Дмитро не дав руки, одвівши її трохи за спину, і сказав: Я знаю, що ви атеїст, а всяка дисгармонія порушує чистоту юнацької душі. Лундик зніяковіло відповів Я з пошани. Нехай і так, але чи ви з пошани цілували в руки хоч одного свого учителя? Виходить, що така пошана, яку ви хочете виявити мені, зв'язана із станом нашого культу, і тому в хлопця з вашими переконаннями вона буде ніщо інше, як лицемірство. А всяка нещирість нівелює людський характер і роз'їдає волю певніше, ніж іржа залізо. І ви вже мені вибачайте, що я заради першої зустрічі з вами, хоч ви вже вчитель, дозволю собі дійти краю в думці, піднятій в душі даною хвилиною. Наше життя, незважаючи на те, що світ увесь є дивне Боже створіння. Варте, аби його проклясти всім гнівом нашого серця, бо воно коротке, бо ми мусимо у великих муках його кидати і переходити в інший світ. Але коли ми його не проклинаємо, то тоді вже не обтяжуємо умовностями, які не відповідають переконанням нашої совісті. Та сідайте, будь ласка. Це от моя. Дочка Варка, а то її наречений Харлампій пронь. Не обтяжуємо, кажу, умовностями, які не відповідають правді формування нашого духовного єства і найґрунтовнішому його цементу, тій думці, що нею ми приймаємо і міряємо світ. Тут він закашлявся і взявши чайник, який стояв коло нього на столі, з рурки потяг рідини місти мої у ньому, і знов поставив на те саме місце. Гордій, аж тепер сівши, обвів усіх очима і помітив, що пронь круглоголовий з червоним обличчям і вусами підкрученими вгору. Але побачене не перейшло у настрій і не підсилило готового в душі. Бо якраз увійшла донька і почала споготовлювати стіл і не дала устоятися сприйнятому. Вона поставила у шклянім відерці малинового варення і у великій синій вазі на високій нісці жовтих солодких та крихких коржиків і поставила перед кожним запахущого чаю і по малесенькій посуді для варення. Всі стали брати варення і пити чай. Сьорбнув і Гордій, але, опікшися, відсунув питво аби стигло. Це помітив пронь і порушив загальне мовчання. Що? Немає хисту пити культурну рідину? Гордій, зненацька захоплений питанням, в єдину мить збагнув. Що незадоволення в його душі і важкість там є ніщо інше, як ненависть до проня. І, нічого не сказавши, став тяжко дихати. Але панна Варка, слідкуючи пильно за всіма, поспішила лундикові на виручку. А ви їжте коржики, поки прохолоне трохи чай, вони і без нього добрі. І він вже тепер побачив її всю одягнену в чорну шовкову сукню, з рукавами по лікті, і на високих дівочих грудях знов червону квітку, тільки вже троянду, а з пригарної її голови злягала на спину і довга, і темна, і густа коса, підв'язана на потилиці білою стрічкою. І та увага, і та турбота. Що чулася в її словах, нагадувала побивання тієї синички, мудрої пташини, що з опалу вскакує в ятір, який рибалка вранці застромлює сушитися після нічного стояння в ставку, вскакує і зараз же відчуває свою небезпеку і починає бігати і встромляти голову в кожну клітину рибальської снасті, шукаючи вихвату. Токи не прийде рибалка, і супокійною рукою не випустить на волю. А де ж та рука, що цю красуню виборсає стенет, які їй сплела доля? І душе в серці Гордієвім заготала злоба на чорного чоловіка у високих чоботях, бо він її візьме стенет – та не як спокійний і богобоящий рибалка, а як пастушок, і буде гратися вловленою душею, доки схоче, і нема ніде спасіння. І він глянув на отця Діяковського, глибоко зітхнувши, і побачив, що пан отець дивиться то на неї, то на нього, і в вічч стоять здивування якась здогадка. А пальці, ті, якими він тримає на столі чайник з горілкою, здригаються. І спитався отець Діяковський, ніби всіх, але Гордій відчув, що то питають і виправдовують його, і натякають, що автор, про якого починається мова, теж селянин. Ну, а Винниченка, на ваш погляд? Єсть хист, бо бувають речі, за які людей цінують і тоді, коли вони не вміють чаювати. О, Венеченко, великий хист, особливо в малих оповіданнях, де мова стисла, і персонажі як живі. Хоч, правду кажучи, я страшно реготав, дивлячись на молоду кров, і кажу, що такими оповіданнями, як. Тюремна шахерезада, зіна, маленька рисочка, боротьба, чекання і купля, та іншими подібними, він дорівнює до найкращих творів Джека Лондона. Еге ж, він великий митець, згодився отець Дмитро, але стоїть на хибному шляху. Він пішов за загальною європейською модою. Що має тенденцію до зміни цілосвітних порядків, яка для своєї мети обрала найрухливішу частину людей міську голоту і міське робітництво, присмикуючи сюди теж, але вже як додаткову силу і селянську нужду. Таким чином Винниченко відгородив себе від монолітної, багатомільйонової і Рідної дрібновласницької стихії, яку трудно зачепити якимись агітаціями, скерованими до зміни нелюбих політичних порядків. Пішов за цією модою і став похожий на ту бабу, який приспішило топити в печі, а готових дров у хаті немає, і вона вискочила з сокирою на двір, а перед нею стоїть дуб. Вона його сокирою тюк раз, тюк два не рубається, глянула вгору велетенське дерево і каже не годиться на паливо. І побігла у вишник і за півгодини нарубала тоненьких вишеньок, які годяться і на підпал, і на швидку протопити. Тільки що ця баба вже ж таки розумніша від Винниченка бо якби її спитали, ну, коли дуб негодящий у піч, то, може, таки навіщось придатний? То вона б сказала Ого, ще й як? А якби Винниченка спитали, чи українська селянська стихія на щось годиться, то він би сказав ні, не годиться ні нащо, бо раз у раз працює і раз у раз їсть. І має завжди повний шлунок вареників і ковбас, і не схоче слухати промов, скерованих на руйнацію власного добробуту. А якби він був удумливіший, й не сходив би на чужі манівці, а помагав би своєю творчістю зміцнюватися селянству морально і духовно, незалежно від сусідства загрибущого». Та від лукавства їх сичущого. І кашлянув гордій, почувши у панацевих словах правду, яку заперечити не можна, але яка його власної правди в душі не затемняла, а навпаки, зробила її милішою і більше вартою уваги і жалю, як і сама хлопцева доля, захитала. Останніми днями Кашлянув подивився навкруги і зрозумів, що трапиться щось несподіване для всіх і для нього. І трапиться таке, якого вже обминути ніяк не можна, і яке кине все його почуттєве життя з найвищої точки небезпеки на найнижчу скелю. Підсунуту колишніми обставинами побуту та виховання. Кашлянув і почав говорити схвильовано і трохи заникуючись. Еге ж, Винниченко великий хист, і в семінарії я був найбільший і найщиріший його прихильник і читач. І справді, без дозволу директора і законовчителя отця Полтусія Перепічки, я їздив у Київ. Аби тільки побачити п'єсу молода кров. Але Винниченко для мене має значення не тільки як художник слова, він з кожного твору виступає ще й як соціал-демократ, який говорить в моїй свідомості, що треба конче спілкуватися з міським українським робочим людом і відняти у поміщиків землю. Для незаможного українського селянства. А на Україні ми знаємо все поміщицтво чужонаціональне, тому горожанської війни не буде, а буде національна, навіть у спрямуванні на відняття добра у можновладців. Про що потурбуються і партійні товариші, і такі, як я, прихильники рідної культури. І тут він. Задиханий і почервонілий, глянув на проня, а той, неначе цього й ждав, швидко вийняв з кишені револьвер і, поклавши перед собою на стіл, так що аж забрящав увесь посуд, з притиском, сповненим непохитного переконання, виголосив ви, як ішли через двір у цю оселю, то, певно, бачили. Чорного коня, прив'язаного до ліхтарного стовпа. Він похожий на Маркуриного Ремеза. А тепер дивіться, прихильниче української культури на цю блискучу цяцьку, що я ось витяг із кишені і поклав перед собою. Зараз вона промовляє так, як звичайні ілюстрації. Тому нехай мої слова будуть пояснювальним текстом до них. Чорного коня я собі купив у телепині минулої неділі на те, аби їздити у своїм господарстві і до тих селян, у яких і досі не втих розголос про Маркуру, аби їздити і нагадувати мужикам, що маючи мені такого добродія якого вони убили колись. А цей револьвер на те вам показую, щоб ви бачили, що є ще поміщики, хоч із місцевих громадян, але інтереси яких однакові з поміщиками всієї Росії. І що у вашу Україну, коли вона простягає руки по мою землю, я стрілятиму яку дику свиню. Лундик прохрипів, то вам і доля випаде така, як кацапським можновладцям. Помиляєтеся ви разом з панотцем Дмитром. А втім, шановний господар, на початку своєї священичіської діяльності, справді був небезпечний існуючому ладові, а тепер уже все гаразд. Ви...» Вибачайте, отче Дмитре, за одвертість. Отець Діяковський нічого не сказавши тремтячою рукою, тільки підняв до уст чайник з горілкою. А пронь розходжувався. Пуришкевич, Савенко, Марков, князь Мещерський, графи Бобринський і Столипін. На останній сесії Державної думи. Домоглися закону, який вже не буде ставитися до українського питання, іначе селянська дівка в коровні до Поповича. Цей закон засуне і підступні стежки із заходу прусакам, мазепинству, галичан. А без їх що ви зробите? Нічого. А селяни соціалістів ненавидять. Бо інстинктом почувають, що вони підкопуються під їх старосвітське щастя. І кожний учень вищої чи середньої школи у них носить назву соціаліста. Ви чули, що минулого року експропріатори ограбували Телепенський завод? А минулої неділі проходили через село два студенти, один з Ніжинського інституту, здається, син Ташлицького попа, а другий. З Дербського ліцею, брат носачівського лісничого. І ось наш п'яний селянин Гнатко щенюк, їх, побачивши на канаві сидьма під селом, побіг на вигін і став кричати через церковну ограду до дзвонаря дзвони, Микито. Соціалісти прийшли село підпалювати. Вони грабують заводи, щоб селяни не їли цукру, дзвони. Бо пани мають цукерки, халву і родзинки, то, щоб ми рота не роззявляли на їх ласощі, вони роблять нам цукор, а соціалісти хочуть, щоб ми їли тільки печені буряки. Дзвони Микито, бо он вони сидять і хочуть підпалити село і хочуть пустити нас у старці. Микита схопився, ніби опарений, і почав дзвонити на гвалт. Позбігалися селяни і були б повбивали їх. Та нагодився я і оборонив. Як бачите, хліборобську стихію трудно потягти за соціалістами. Як зазначив, ще шановний пан господар, тому нехай цей випадок буде вам пересторогою. Як тільки схочете в нас відібрати землю, то так дамо вам. Що ви й зуби визбираєте. І ніби мандрівник, зв'язаний харцизами на глухім шляху, дивиться на ніж, яким уже зарізали батька й матір, який лаштують всадити, і в його горлянку з таким почуттям дивився гордій на прониву ліву скивицю, яка, коли він говорив, була найчервонішим місцем. На всім обличчі. І не встиг розмовник перевести дух після говоріння. Як лундик, справді блідий, аж жовтий, поглянувши на образ святого Миколая, швидко схопився і, підскочивши до опонента, учистив з усієї руки у те місце, що притягало зір, і вигукнув Ось як дискутують! Сердегівськими аріями. Пронь від удару упав зі стільця, який з гуркотом відлетів до стіни, але Гордій вже назваленого не дивився, а підіймав допитливо несамовитий погляд на панотця до краю здивованого і почув страшний своїм звучанням голос Навколішки. Собача душе і Глянув гордій на проня знов, аж він уже стоїть, а з лівого ока течуть сльози у два струмки по щоці, і в правій руці тремтить револьвер, справлений йому в обличчя. І мить за миттю чорна голова кричить Навколішки, навколішки, собача душе. І що сподівалося в розбурханій семінаристській душі, але він, приспокійно повернувшися спиною до небезпеки, став повільно йти до кухонних дверей. І не єдину тільки мить йому забажалося плигнути через стіл, одіпхнути панотця, вискочити у вікно і бігти через яр додому тим самим напрямком, яким він уже йшов з першої зустрічі з панною Варкою. Але переміг темний людський інстинкт, який знав, що стояння тут перед револьвером чи вклякання навколішки з переляку, або втікання принесло б раптову смерть. Цьому темному почуттю допомогла і панна Варка, підскочивши до проня, з криком Не стріляйте. І вдарила по озброєній руці. Револьвер стрельнув і поцілив в синю вазу, яка брязнула друзками, і застукотіли жовті коржики, розкочуючися по столі і гупаючи на підлогу разом з дзенькотом скла. Гордій опинився в кухні. А отець Дмитро, тримаючи в правій руці чайник з горілкою, підійшов до проня. Який схвильовано ховав у кишеню зброю, заговорив: Будь ласка, шановний пане, цього тижня не турбуйтеся робити до нас візиту. Бо панна Варка Дмитровна поїде до своєї родички в Полтаву. А пронь, повернувшися до панни, спитався а ви що скажете? Вона на нього подивилася. І сказала нічого. І вийшла швидко у свою кімнату, і чути було, як із середини заперлася. А пронь вигукнув Виходить, що чорта не прохай, він сам прийде. До побачення. І гупаючи під борами човіт, вийшов із столової. Отець підійшов до дверей дочинної кімнати і постукав. Але звідти почулися слова, здавлені риданням. Татусю, зараз не йдіть. Батько відповів добре, дитино. І, обернувшися, почав дивитися по кімнаті, і нарешті гукнув у розчинені двері кухні Дунько, йди прибери. І сам пішов до себе в кабінет. Увійшла наймичка і стала роздивлятися по кімнаті.